А у Японії двох працівників АЕС Фукусіма було госпіталізовано в результаті сильного опромінювання радіацією. Влада Японії повідомила, що радіоактивне забруднення мало локальний характер і не загрожує населенню за межами станції. Аварія на Фукусімі спонукає науковців усього світу пришвидшити розробку методів виведення радіації з людського організму. І певний прогрес у цьому напрямку вже досягнуто, розповідає Тетяна Ворожко. Медикаменти, які запобігають та лікують від радіаційного опромінення, могли б допомогти тим, хто був уражений значною дозою радіації. У разі ядерних катастроф це б допомогло вгамувати паніку серед населення. До того ж, у разі вибуху чи витоку радіації на АЕС не доводилось обмежувати склад її працівників жменькою сміливців, а отже швидше виконати всі необхідні ремонтні роботи. Рамеш Кумар, керівник фармацевтичної компанії «Онконова», каже, що вони працюють над розробкою саме таких ліків. У створенні медикаментів, які отримали назву «Ексред», компанія співпрацює із вченими з лабораторії Міністерства оборони США. Вже були проведені успішні випробування на тваринах. Ексред – ліки, які показали ефективність у відбудові клітин, пошкоджених радіацією. Ми встановили, що ліки діють найкраще, якщо приймаються за день до чи протягом дня після радіоактивного опромінення. У медицині вже зараз застосовуються ліки, що нейтралізують радіацію. Йодид калій допомагає вивести з організму людини радіоактивні ізотопи йоду. Утім, Ендрю Хаф, речник Інституту радіологічних досліджень Збройних сил, каже, що препарату, який би комплексно лікував усі наслідки радіаційного ураження, поки не існує. Симптоми значного радіаційного ураження подібні до симптомів сильної застуди. Людини болить голова, вона почувається дуже втомленою. У неї незначне підвищення температури, інколи буває блювота. Через 24-36 годин людина може вже почати почуватися краще. Але що насправді відбувається, людина втрачає запас тромбоцитів та нейтрофілів, так само, як це відбувається під час хімотерапії. А коли в організм людини після цього потрапляє інфекція, через брак тромбоцитів починається внутрішня кровотеча, і людина від цієї кровотечі може померти. Хав каже, що Пентагон активно шукає ліки проти радіаційного ураження. Інша проблема, яка нас дуже турбує, яка стосується великої кількості людей, це загроза ядерного тероризму та зовнішнього ураження людей у результаті ядерного вибуху. Саме за такого жахливого сценарію порятунком можуть стати пігулки «Ексред». Федеральне агентство контролю за ліками та харчами США має стандартну процедуру схвалення нових ліків. Це включає клінічні випробування, тестування на тваринах та додатковий контроль під час виробництва. Ми почали цей процес у 2008 році і зараз знаходимося на стадії завершення тестувань. Коли ми все зробимо, ми отримуємо схвалення на використання наших ліків. Це може бути для профілактики до чи після опромінення. Це можуть бути капсули чи пігулки. Кумар каже, що «Ексред» навряд чи буде доступною протягом найближчих 2-3 років. А тим часом урядовці застерігають населення з обережністю ставитися до ліків, що продаються через інтернет, і які, за словами їх продавців, лікують від радіації. Тетяна Ворожко, «Голос Америки».